У парк для заняття спортом Іршевчанка Ярина приходить із смартфоном, сканує QR-код, зображений на вказівнику. Ну, треба підійти до QR-кода, прийти, просканірувати код. Тут вам вибиває сайт, ви заходите на сайт і тут є різні вправи. Ну, у нас координація, вибираємо початківець і тут є перше відео. І гайда займатися спортом з особистим віртуальним тренером. Треба займатися спортом, це корисно. Воно допомагає фізично і знаходяться нові друзі. Біля кожного QR-коду встановлені спеціальні локації – турніки, бруси, шведську стінку, сходинки. Кожен охочий може обрати для себе рівень тренування. Заняття відбуваються із віртуальним тренером. І спрямовані вони на розвиток основних рухових якостей – загальна витривалість, сила, спритність, координація, гнучкість, швидкість. Такі локації відкрили у Іршаві в рамках реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Основна мета і ідея цього проєкту було витягнути населення, людей, дітей до заняття спортом на відкритому просторі. Для цього розробилася така дуже цікава програмка, схемка для того, щоб зацікавити дітей. Тому що у нас на локації є 5 або 6 елементів. Це дозволяє займатися спортом, не використовуючи великих якихось коштів, і просто тримати бажання. Активний парк у Іршаві став першим, який почав працювати у рамках програми на Закарпатті. Молодь, чесно кажучи, я радий, що сьогодні повертається обличчям до здорового способу життя. А от ця локація дає можливість ще в цьому плані трошки їх підтримати і в новому ракурсі подивитися, як можна себе оздоровити і займатися спортом. У нас є відеоспостереження тут в парку, у нас працює практично постійно тарзанка, так що тут весь час є люди. Ініціатива передбачає популяризацію здорового способу життя і доступ до занять спортом абсолютно для кожного.